лишаємось Скалабрією всім, і вірує людей, що там з любов'ю спасається наш Господи тобою, з молитвою української душі. Де українці, там Христос воскрес, їх розпізнати між людей відразу, вони в родині перед Богом разом, бо вдача в них і настрій з небес. Пишаємось ми вам, освіти, вам не відняли душу, віру і силу, любіть життя і Україну милу, вам всім в житті спасатись і цвісти. Ця благодать панує в світі. Жива душа, так полум'яно, скерована до всіх світів, ми згадуємо, як хотів Христос воскресший того рання, коли воскрес, щоб сповістить всім про воскресення своє, любові силу віддає усім земним, що прагнуть жити. Ось так донині, крізь століть, ця благодать панує в світі, бо ми спасіння Божі діти, приречені, щоб вічно жити. Тому і з радістю несе цю вістку великодню нині душа святкова з України, бо вірить, в небо вознесе Спаситель наш живою віру, яку зустріне на землі. Тому великі і малі шукають дня, шукають миру. Ця радість Пасхи привела нас до Калабрії сказати: Христос воскрес! Так привітати Калабрію, що розцвіла. У Київському Печерському патріарху існує розповідь, що ченці Києво-Печерські після пасхальної відправи спускалися до печер з вірою, що преподобні живі, і сповіщали там: «Браття, Христос воскрес!» І чули відповідь від них: «Воістину воскрес!» Ми своє київське «Христос воскрес!» принесли до Калабрії в печери, щоб у відправі відчинити двері через оцю святиню до небес, почути відповіді братів по вірі, що подвиг свій з глибин століть несли, і Богові святому віддали в чеснотах тих, спочили в мирі. Христос воскрес! З Калабрії, брати, ви нам зірець, молитвенники наші, у вас в руках завсіди повна чаша, а на плечах небесні хрести, тому до вас спішать земні довічно запричаститись, віру зберегти, сприйняти благодать Христи нести, як ви несли свої святі і вічні. Преподобний Ілля, ось печера, де святий Скеліот подвиг свій тут вчинив православний земний, відчиняючи царські двері до небес для душі дорогих, і народ у своїх неспокоях глине знов до печери святої і молитвами кличе святих православних печерських братів, що у подвигах дивних до раю, до Христа цей народ закликають і запрошують з різних світів. Дивний день, знов відправе тепло, зігріває схолоджені долі. Ця печера, як вічна школа, де сповіщує небо добро. Преподобний Ілля, ось печера, де святий Скеліот подвиг свій тут вчинив православний земний, відчиняючи царські двері. Вілікука, Італія, 16 травня. Неділя служба і святе причастя. Неділя служба і святе причастя. До чаші приступає дітвора, бо тут подвір'я Божого двора. Бо вірі тут Христос дарує щастя, Калабрія, як острівець надій,
Народ, що благодать тут відчуває і до печер постійно поспішає у відданості, вірності своїй. Ось рай, тут Бог, і є у кого вчитись, воно йому з небес пташиний спів, бо український рідний дух спочив, і в ласках цих ми будемо з Богом жити. Неділя, служба і святе причастя, до чаші приступає дітвора, бо тут подвір'я Божого двора, бо вірі тут Христос дарує щастя. З того часу проминуло 40 літ, відтоді як брат мій рідний з волі Бога став священником Христовим на землі, взяв свій хрест, поніс по цій дорозі. Він стояв тоді, наче той Мойсей, біля купини стояв і слухав долю, що навчав Господь. Господь, як визволить людей і спасти народ з тенет неволі, так і ти, мій брат, друг, розпочав дорогу щодо неба, нелегким був шлях той, а ти йшов, і Господь не відступав від тебе. І дійшов до нашого буття, і прямуєш далі разом з Богом, в ласках цих утверджуєш життя на просторах неба дорогого. Будь благословенним, брате наш, хай душа твоя завжди живою буде поміж нас так повсякчас в ласках неба з мрією святою.